Ми – студенти Сумського державного університету. Вітаємо вас з Днем Незалежності України! Ми разом – це сила, яка будує майбутнє. Ми – це освіта, культура, історія. Ми – це незалежність. Свобода, гідність. Рівність, знання. Розвиток, патріотизм. Державність, історія. Мудрість, гуманізм. Воля, освіта. Культура, наука. Інтелект, суспільство. Мова, прогрес. Відданість, винахідливість. Самостійність, духовність. Національність, ідентичність. Професіоналізм, самовдосконалення. Етика, творчість. Громадянство, законодавство. Традиція, інновація, досвід. Всем незалежно!